Добрий день, з вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – чим я пізнаю світ? У світі незвичайних звуків – чим я чую? Самі мовчать, а звуки розрізняють і нам допомагають почути все і всіх. Що це? Молодці, це вушка! Чи здогадалися ви, про що йдеться на уроці? Ну, звичайно, ви ж мене чули гарно. Це вуха! За допомогою вух людина чує звуки навколишнього світу. Особливо важливо чути мовлення інших людей. Адже за допомогою слів ми передаємо одне одному свої думки та знання. Будь ласка, закрий вуха руками. Що ти чуєш? Відкрити вуха. Які звуки з'явилися? Так, звуки звичайні. А ще? Звук шкільного дзвіночка. Абсолютно правильно. Асоціативний кущ. Давайте продовжимо ряд звуків. Що ми чуємо? Ми чуємо спів птахів, плач дитини. Ми чуємо стукіт молотка, дзищання комара, спів людей, дзюрчання струмочка, гру на музичних інструментах, шкільний дзвінок. Один одного. Ми чуємо за допомогою вушок. Вуха – це орган слуху. Це парний орган, тому що їх два. За допомогою слуху ми сприймаємо інформацію. Є в мене вірний друг. Має він чудовий слух. І говорить голосами моїх друзів, тата, мами. Як же звати мого друга? Всім відомо, це папуга. Помиляйся, Антон. Зветься друг мій? Телефон! Молодці, діти! Тому що цього друга звати, він може спілкуватися голосами. Кого? Правильно! І друга, і мами, і тата, всіх-всіх-всіх, тому що ми дійсно спілкуємося з цими людьми. Де ж можна користуватися телефоном? А де його потрібно вимкнути або заховати, якщо ви прийшли? Куди? Звичайно, в картину, галерею або музей потрібно вимикати телефон для того, щоб не заважати екскурсоводу. Якщо ж ви знаходитеся у класі, йде урок, не можна діставати телефон, тому що він може заважати іншим діткам. Якщо ви їдете в громадському транспорті, не можна голосно спілкуватися, можна взяти телефон, підняти і сказати, що я зараз в транспорті, наберу пізніше. Або якщо ви пішли на концерт. Так, і митець виступає перед вами, а ви спілкуєтесь по телефону. Цього робити також не можна. Погляньте на знак. Що він означає? Він означає, що не можна користуватися мобільним телефоном. Молодці! Навіщо ж нам потрібні вушка? Як ви думаєте? Правильно, вушка нам сповіщають усе, що можна чути. Як співають пташки, як їде машина, як гукає нас мама. Ну, ми перевіримо, як чують ваші вушка. Пограємо в гру «Впізнай за голосом». Будь ласка, впізнай за голосом.
це? Правильно, це козенятко, молодці. А зараз? Хто це? Правильно, це теля або корова, звичайно, молодці. Дізнаєтесь, хто це? Хто це, дітки? Це маленьке кошенятко, котичок. Так. А наступний, будь ласочка. Хто це такий? Це песик. Вуха людині потрібні, аби розрізняти звуки й уникати небезпеки. Давай попрацюємо з віршиком. Заболіло в зайця вухо. Заболіло в зайця вухо. Не хотів він маму слухати. Зайчик шапку не носив. Довгі вушка застудив. Мама сина лікувала, вушки ліки заливала, мазями розтерла спинку, дала чаю із малинки. Не болять вмаляти вуха, буде зайчик маму слухать. Дітки, про що цей віршик? Так, який висновок можемо зробити? Дійсно, треба слухати дорослих, а також потрібно одягати шапку. Молодці! Поглядати за вушками. Правильно, треба одягати шапку та мити вушка або їх прочищати також. Будь ласка, спробуй створити оркестр. Знайшовши якісь каштанчики, шишки, жолуді, що в тебе є? Може квасолька, десь горошок. Покласти можна її в металеву баночку з кришечкою, так? І зробити собі ось такі маракаси. Це музичний інструмент.
Будь ласка, закінчи речення. Я зрозумів, я навчився або навчилася, я запам'ятав, запам'ятала, я зацікавився, я повторив або повторила. Дякую за увагу. Ви молодці.